До великодніх свят на харчоблоках шкіл та дніпровських хлібозаводах випікають тисячі пасок. Вони для найбільш уразливих і соціально незахищених верств населення Дніпра. Це самотні літні дніпряни та люди з інвалідністю. Щоб вони також могли смачно відсвяткувати Великдень, постаралися пекарі. Кекс нижньодніпровський – це високорецептурне ізділля, в состав якого, крім муки вищого сорта, дрожжей, маргарина і сахара, входять яйцо куріне, ізюм, ванілін, які придають ізділлю неповторимий вкус і аромат. На виготовлення головного великоднього атрибута з міського бюджету не витратили жодної копійки. До доброї справи долучилися меценати, волонтери і місцеві підприємства. Тепер тисячі пасок поїхали до адресатів. Останній штрих перед завантаженням – освячення. Благословляються, освячаються куличі сія, окроплення води сія священної благодаті Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Священники кажуть, освячують паски так само, як і у Великодню ніч. Тож закликають містян долучатися до трансляції служби по телевізору і не брати участь у масових заходах. Хлібозаводи, пекарні, підприємства на безоплатній основі підготовили нам сьогодні порядка 38 тисяч пасхальних куличей, які ми вместе з волонтерами, вместе з соцработниками рознесемо по домам, определимо їх іменно тим соціально незахищеним слоям населення, які найбільше в цьому нуждаються. Майже 40 тисяч освячених пасок уже в дорозі. До Великодня вони дістануться кожної домівки. Альона Вєтрова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».